Напрямки замість доріг, зниклі мільйони на ремонт дорожнього полотна та магічні формули чиновників. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Розпочався перший весняний тиждень, і ось якими подіями він запам'ятався закарпатцям. Зійшов сніг, зійшов асфальт. Стан доріг. Пишіть запит. Відмовка, приховування чи право? Відмовляються платити. Земельний податок. Потрібна школа. Гірські умови. Пограбування. Обкрадають церкви. Наша армія. Бойова готовність. Перед Великоднем. Піст розпочався. Також далі дивіться про гучні затримання на державному рівні та про багато чого іншого вже за мить. Чи не найгучніша подія тижня – затримання та оголошення підозри голові Державної фіскальної служби України Роману Насірову, яке відбулось напередодні, було здійснено на законних підставах, заявив голова Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Процес затримання супроводжувався певними симуляціями, додав він. Роман Насіров перебував на території лікарні Феофанія. Нагадаю, четвер ввечері туди прибули представники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, аби вручити тому повідомлення про підозру. Тривалий час детективи не могли зайти до лікарні, як жартують у соцмережах, на заваді їм стали вахтери Феофанії. Щодо затримання, то Насірова перевели в реанімацію, оскільки в нього буцімто діагностували інфаркт. Як пояснив очільник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник, перед оголошенням підозри слідчі провели обшуки за місцями роботи і проживання пана Насірова, якому закидають, цитую, зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Бюджет зазнав збитків на 2 мільярди гривень. Нагадаю, з травня 2015 року урядом Яценюка Роман Насіров, призначений головою Державної фіскальної служби України, наразі Кабмін відсторонив голову ДФС від посади на час розслідування. І на цьому ж тижні екс-керівнику Державного управління справами Ігору Тарасюку прокуратура оголосила про підозру. В його будинку знайшли 1 мільйон євро. Генпрокурор Юрій Луценко повідомив, у ході досудового розслідування за місцем проживання Тарасюка провели обшук, під час якого виявили та вилучили документи, мільйон євро, золото та інші речі, які мають значення для слідства. Юрій Луценко повідомив, що підозра оголошена в рамках розслідування справи про дії, вчинені злочинними організаціями, за якими висунули підозри екс-президенту Віктору Януковичу, його синові Олександру Януковичу, колишньому міністру Едуарду Ставицькому, керівнику фірми «Танталіт» Павлу Литовченку. Їх підозрюють у створенні і діяльності злочинної організації та заволодінні державним майном, урядовою резиденцією Межигір'я, загальною вартістю 540 мільйонів гривень. За даними Генпрокуратури, всі четверо осіб переховуються від слідства. Ігор Тарасюк, нагадаю, був керівником Державного управління справами у 2005-2010 роках за часів президентства Віктора Ющенка, в тому числі прем'єрства Віктора Януковича. У минулому випуску ми розповідали про схеми, якими користуються чиновники, аби уникнути прозорого розподілу та витрачання бюджетних коштів. Сьогодні ж про те, як використали кошти на дороги з бюджетів розвитку міст у спеціальному репортажі випуску. Згідно інформації, яку отримала редакція М-Студіо, використанню бюджетних коштів на реконструкцію та капітальний ремонт доріг місцевого значення та внутрішньоквартальних проїздів наступна. Отже, в Ужгороді загальна сума бюджету в розвитку становить 149 мільйонів 91 тисячу гривень. З місцевого бюджету на ремонт комунальних доріг, згідно наявної звітності, використали 1 мільйон 906 тисяч гривень, що складає трохи більше 1%. Мукачеві бюджет розвитку 156 мільйонів 483 тисячі гривень. 22 мільйони 512 тисяч використали на ремонт доріг та проїздів з місцевого бюджету, тобто 14,5% загальної суми капітальних видатків. В Хусті загальна сума бюджету розвитку 48 мільйонів 85 тисяч, з яких 17 мільйонів 184 тисячі із місцевого бюджету та 1 870 тисяч субвенція з держбюджету. І у Берегу із 28,5 мільйонів з місцевого бюджету на ремонт комунальних доріг використали 131 тисячу гривень.
Такі дані минулого року. Ще минулого року редакція «М-студіо» направляла запити до міст обласного значення, аби дізнатися, яка вартість асфальтування доріг та які шляхи місцевого значення таки відремонтували. Ну і в перші дні весни наші журналісти проїхалися цими містами, аби побачити, в якому стані щойно відремонтовані дороги. Та як чиновники використали кошти місцевого бюджету, простіше кажучи, гроші, які кожен мешканець того чи іншого міста сплатив на його утримання та розвиток. Отже, дивіться далі. Ужгород, зійшов сніг, зійшов і асфальт. Сувранецьку ремонтують. Це відео журналісти М-студіо знімали у вересні 2016 року. Хоч заторів у місті тоді через капітальний ремонт робіт вулиці вистачало, однак надії на якісний ремонт, як і власні обіцянки, давали терпіння ужгородцям. Та не минає і 3 місяців, картина наступна. Зійшов сніг, зійшов асфальт. На жаль, такі реалії в Ужгороді. Чи не на кожній дорозі після сходження ожеледиці утворилися ями. Постраждала і вулиця Собранецька, на якій, варто зазначити, тільки нещодавно закінчився капітальний ремонт. Містянам обіцяли нову, якісну дорогу, як то кажуть, на роки. Складові для асфальту везли аж із Житомиру, однак навіть житомирський асфальт не витримав закарпатської зими. Стан взагалі ніякий. Проїхати, коротше, на дорозі не заснеш. Потрібно більше контролювати про це, як кладеться це покриття і дотримуватися всіх технічних вимог. І не сотні, і не тисячі гривень було витрачено із місцевої казни на ремонт. А скільки? Зараз точно можу вам не пам'ятаю зараз коштів, тому що я не можу. Нагадаємо пану Андрієву. Ось його інтерв'ю у муніципальній газеті «Ужгород» за 29 вересня 2016 року. Цитую: на дороги цього року у нас передбачено майже 40 мільйонів гривень. Ще майже 6 мільйонів буде використано із тих, що для Ужгорода пролобіювали народні депутати України із державного бюджету. Уже зроблено реконструкцію вулиць 8 березня, Можайського, капітальний ремонт на Барвінковій, Радищева, Баб'яка. Укладено угоди і в планах провести оновлення Собранецької від Підгірної до Митної, Закарпатської, Стефаника, Воз'єднання, Дунаєвського, провулку Університетського та інших, відзначив Андрієв в інтерв'ю. Із цих коштів майже 3 мільйони планували витратити на ремонт Собранецької, однак сьогодні його якість ми бачимо. А от чому склалася така ситуація? У всьому винні тендери, каже мер. Я абсолютно з вами повністю згідний. Неякісно проведені там капітальний ремонт дорожнього покриття, складені дефектні акти. Зараз проводяться експертизи. Ми будемо звертатися в тому числі і до правоохоронних органів. Тендер виграли, мусили робити. Такий закон. Майже 2 місяці вулиця Собранецька – топ-тема у соцмережах. Віктор Щодей, у свою чергу, переконаний, чиновники мерії навпаки намагаються обходити тендери своїми шляхами. І схем для цього є маса. А от як одна із них – поділити одну вулицю на 2 частини. Розповідає про приклад Капушанської. Вони не хочуть думати, як зекономити міські кошти. Що відбулося? Вони взяли і Капушанську розділили на 2 частини. Від Петефі до Новака і від Новака до Білочки. І що вийшло? На одну частину 1 мільйон 499 тисяч, і на іншу частину там 1 мільйон з лишнім. Тобто вирішили, що вони будуть самохитрі і розумні і обійдуть тендерне законодавство. Але забули, що є стаття 5 закону відповідного, яка забороняє цілісний об'єкт ділити на 2 частини. Депутат у свою чергу подав заяву у поліцію, де вже розпочали кримінальне провадження. А ось, власне, і архівний коментар ВО директора департаменту міського господарства, яка і розповідає про те, як поділили Собранецьку. Але що ви розуміли, ця вулиця буде розбита на 2 ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Да, є незручності. В чому суть? Чим більше вулиця поділена, тим менша сума витрачається на ремонт. Тим більше шансів обійти тендер. Та все ж таки це питання правоохоронних органів. Та от що робити жителям міста, яким доводиться нищити свої автівки? Адже після зими жодної придатної дороги майже не залишилось. Мер обіцяє, ремонти будуть і вже незабаром. Силами 3 підприємств цей ямковий ремонт продовжується. Я думаю, що на цьому тижні ми його закінчимо. Щодо проведення капітальних ремонтів, проекти у нас є ще з минулого року, в кінці березня, тому що ми оголосили тендерні процедури. Варто сподіватися, що питання доцільності коштів правоохоронці візьмуть на контроль, а підрядники розпочнуть робити свої роботи якісно. Проїхалися наші журналісти і мукачівськими дорогами та внутрішньоквартальними проїздами. Яна Шершун далі. Загальна сума бюджетних коштів, яку в Мукачеві витратили на ремонт та реконструкцію доріг місцевого значення та внутрішньоквартальних проїздів, складає понад 22 мільйони гривень.
Таку інформацію ми отримали на підставі звітності. На внутрішньоквартальні проїзди з цієї суми було виділено понад 18 мільйонів гривень. Як відремонтовані дороги та проїзди виглядають після зими – дивіться далі. А ось так практично на 1,5 мільйона гривень відремонтували внутрішньоквартальні проїзди по вулиці Верді 2, 4 і 6. Повноцінно зроблені лише входи до під'їздів та викладені бордюри. Все решта чи то на незавершеній стадії будівництва, чи то на початковій. Зі слів місцевих жителів, ремонт розпочали ще в листопаді. Звичайно, що через погодні умови та наближення зими роботи призупинили. Однак люди вже декілька місяців відчувають постійні незручності через безлад на дворі. Дощ піде, болото, з коляскою не можеш вийти з двора. Великі незручності. До під'їзду нам зробили, а далі що залишили, там і двір, і все. Тут не можна було зайти, тут такий калюжі були, що ужас. Не пройти, не проїхати, що тепер робити руду. Тим не менше цікаво інше. Чи будуть все ж таки доробляти цей внутрішньоквартальний проїзд за кошти, виділені у 2016 році? Чи 1,5 мільйона коштує бруківка під під'їздом і декілька бордюрів? Тим не менше ситуація не на всіх відремонтованих внутрішньоквартальних проїздах така. А от на Закарпатській 6 внутрішньоквартальні проїзди відремонтували повноцінно. Можливо, без бруківки біля під'їздів, однак акуратно, а головне, місцевим жителям подобається. Внутрішньоквартальні проїзди на Лисенка, Одеський, Токаря, Донського відремонтовані добре. У місцевих є лише декілька зауважень до підрядників. Ну чого, от видите, як треба прямо зробити, щоб машина не заїжджала, яка мусор вибрасує, от цей кусок. Ну, 2 метри, 2,5 метри. Не доробили? Не доробили, все. А все інше вам, в принципі, подобається? А остальное чітко. Насипали камней, бросили і ушли, ну, щоб можна було землі. І вони землю возили там вдоль цього. Хорошо з землі сюди, потім так. Даже ми б самі вже зарівняли, ну, і щоб вони завезли. Ну, так побросали камні. Була грязь по колено тут у нас, в нашому районі. Зараз прекрасно. А от з відремонтованими автошляхами у місті ситуація гірша. Виділили на їх реконструкцію, згідно звітності Департаменту фінансів Закарпатської ОДА, трохи більше 4 мільйонів гривень. І відразу виникає запитання, скільки з них пережили зиму? Мало. І неважливо, робили там ямковий чи поточний ремонти. Ситуація не надто приємна практично на всіх. Особливо цікава на вулиці Руській. А це вулиця Руська. По ній не те, що їхати, ходити важко. Минулоріч з місцевого бюджету на її реконструкцію було виділено 1 мільйон 642 тисячі гривень. Що передбачала ця реконструкція, незрозуміло. Все, що впадає у вічі на сьогодні – це тотальне бездоріжжя, відсутність будь-якого асфальтованого покриття і болото. Однак повна відсутність принаймні якоїсь проробленої роботи на таку суму. Щодо інших відремонтованих вулиць, то тут ситуація трохи краща. Трохи, бо перевершити вулицю Руську неможливо. Проте ями на вулиці Токаря, Данила Галицького, Миру, Івана Франка та інших вражають своїм діаметром, просторістю, а головне – кількістю. Чому місцева влада з року в рік виділяє мільйони безвідповідальним організаціям, які не можуть належним чином відремонтувати дороги? Принаймні так, щоб користуватися ними можна було більше року. Об'їхавши більше 20 вулиць в місті, реконструкцію яких проводили у 2016 році, ми знайшли не так багато, які після морозів не розтанули разом зі снігом. Одна з небагатьох вулиць, яку ремонтували у 2016 році, яка пережила зиму і виглядає більш-менш нормально – Підгорянська. Ні ям, ні тріщин, ні претензій. А от серйозні претензії виникають щодо реконструкції вулиці Потушняка. На неї також виділяли кошти у 2016-му. Однак жителі вулиці не пригадують тут ніякої техніки, а тим більше ремонтних робіт у минулому році. На цій дорозі ремонт не проводився не тільки у 2016 році, а я думаю, що взагалі не проводився, тому що ця дорога, дякуючи всім мешканцям цієї вулиці, була зроблена за рахунок власного кошту і проведена і каналізація, і дорожне покриття. Цю інформацію я не знаю, не хочу не спростовувати, не підтверджувати, але тим паче у 2016 році ніхто нічого тут не робив. Тож постає питання, куди пішли кошти платників податків у цьому випадку?
Стан доріг у Хусті вивчала Вікторія Василенець. Тож, як ремонтували дороги та хто їх перероблятиме у Хусті – дивіться далі. У Хусті капітально відремонтували вулицю Івана Франка. Ремонт у кілька етапів завершити планують у цьому році. Загальна вартість – 36 мільйонів 200 тисяч гривень. Торік витратили 26 мільйонів, 3% з яких – кошти міста, решта – державні. Вулиця Франка зиму пережила. Це у нас виконувала будівельна організація з Тернополя вперше. І я хочу сказати, що на цій вулиці у нас практично повністю зберігся асфальт. Міський голова каже, договорами із підрядниками передбачено усунення недоліків за їх кошт. Підготовлені договори з гарантійними трьохрічними чи п'ятирічними сроками. І ті керівники підприємств, які це робили, вони готові це все за свій власний кошт, без жодної державної бюджетної копійки виправити ситуацію. Однією з таких вулиць, де торік був капітальний ремонт, а погану якість помітно вже, вулиця Івана Данчі, колишня Зелена. Тут вже злущився верхній шар асфальту. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Данчі Зелена – 1 100 000, але тут ми будемо повністю переробляти цю вулицю за рахунок, так би мовити, підприємства, яке це робило. Асфальтували і Пролетарську. Довжина ж відремонтованого покриття – не більше 400 метрів. Вартість – близько 630 тисяч. Тут так само тротуари не ремонтували. Щоправда, якість робіт краща. Відновлювали асфальт і на вулиці Пирогова від 19-го номеру до 68-го. Коштує ремонт дещо більше, ніж 850 тисяч гривень. Початок вулиці від номера 1 до номера 19 дорожники вмощували вже бруківкою. Роботи тут досі не завершені. Ще не закінчили ще. На відрізок довжиною 600 метрів витратили близько 795 тисяч, використали кошти із міського бюджету і за рахунок коштів обласної субвенції. Вулиця Петра Могили відремонтована на совість. Ширина її стандартна, протяжність метрів 500. Якісно зроблено, нормально зроблено. Ми всі доволі, всі. Все нормально у нас. Тим, хто живе на вулиці Дружба, пощастило менше. Тут виклали бруківку, відновили покриття на 400 метрах. Проте тут ні якості, ні навіть люків. Тут є люк перший. Далі вздовж, перед самим майже Новим роком, робили перемуровку, опять перерозбирали по-новому ремонтували. Зараз буквально після зими опять вибоїна, яма і так далі. Тротуари взагалі не бралися за тротуари робити. До сих пор це навіть 40% десь, мабуть, вулиці зробили бруківку. Далі в них не вистачило вже сили, то засипали щебнем. Радості дуже мало. До кінця Дружби, що залишилося дещо більше кілометра, там за роботу і не бралися. То временна робота. То це не так робить. Робиться, коли файна погода. Луки чисті, файно тут все, файно куди себе держить. А скільки, що грязно, все зачинів, то лише на время. Відновили асфальтне покриття і на вулиці Вчительська. Вулиця досить вузька, ширина її близько 3,5 метрів, а протяжність – метрів 400. Вартість – більше півмільйона гривень. Крім того, минулого року встеляли асфальт і у Кіришах на вулицю Чиндия. Завширшки вона приблизно 4,5 метри, завдовжки – близько кілометра. На все витратили більше мільйона. Тут якість виправдовує ціну. Реконструкцію дорожнього покриття бруківкою провели і на вулиці Косична. Щоправда, роботи завершити торік не встигли. Виконали їх на суму більше 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день за неї розраховано 9 мільйонів 715 тисяч 413. Ми її робимо 2 роки. До слова, міська влада у Хусті перевагу віддає більше бруківці. Хоч задоволення не з дешевих, однак це того вартує, кажуть у мерії. Крім того, якість дорожнього ремонту залежить і від інших багатьох чинників. Серйозна проблема, що часто густо наші будівельники у фракцію наш піщаний матеріал додають, а він небажаний. Це треба Житомирський завозити, є проблема вагонів, є проблеми інші у дорожників. Тобто тут цілий комплекс складових питань. До слова, із середини березня в Хусті обіцяють проводити ямковий ремонт. Пізніше – на окремих вулицях і капітальний. У Берегові на ремонт доріг витратили, згідно звітів, 0,5% від загальної суми капітальних видатків. Артур Іванчо розкаже, що побачив там. Все більше ми можемо бачити, як водії скаржаться і говорять, що минулого року дороги навіть були кращі, ніж цього. Ще у вересні наш телеканал відправив інформаційний запит, згідно якого нам надали інформацію про майбутні ремонти вулиць міста Берегова.
Собівартість одного квадратного метра ремонту автодоріг комунальної власності у місті з твердим покриттям становить 900-1100 гривень квадратний метр. Курятовича, Комарова і так далі. Наш телеканал вирішив проінспектувати, чи дійсно дороги зробили якісно, або зробили так, як завжди. Вирушаємо на першу вулицю Курятовича. Дорога рівна, для їзди годиться, але початок і кінець вулиці не надто тішать. Люди також мають свою думку із цього приводу. Всі зараз каміони всі йдуть через цю неасфальтовану до кінця вулицю. І пиль така, що там штори, все, кожен тиждень треба стирати, бо в вікнах пиль, все, як не закриваємо, не можемо ні провітрити, нічого. Щодо інших вулиць ситуація незмінна, покриття хороше, ям не видно. Через Бергово проїжджали вантажівки. Мало того, дорога абсолютно не була пристосована до проїзду великовагових авто. В місті прийняли рішення поставити обмежувачі, але іншу проблему так і не побачили. Пройшло й не так багато часу, відколи у місті Бергові встановили обмежувачі руху для вантажних автомобілів. Цей міст також не став винятком. Біля мосту є знак, на якому написано «Цей міст аварійний». І ми бачимо, чому. Прямо посеред нього виросло і продовжує рости дерево, яке, на думку місцевих жителів, наносить ще більш руйнівної шкоди, ніж вантажні автомобілі. І як не дивно, але фору цим містам з мільйонними доходами дала одна сільська рада. Дороги там такі, про які вже роками мріють жителі України. Як в ідеалі мали б виглядати закарпатські дороги, Євген Пасічник розкаже більше. Дорожнє покриття у селі Клячаново Мукачівського району – одне з небагатьох вцілілих після зими на Закарпатті. Ям у селі немає, капітальний ремонт тут робили минулоріч на совість. Загальна протяжність доріг складала близько 6 кілометрів. Сплошне асфальтування всіх вулиць. Мається на увазі Клячаново, Іванівці та Старе Давидкове. Гарантію, що асфальт не зійде разом зі снігом, у наступні декілька років і вибоїн у селі не буде, дали самі виконавці робіт. Після зими взагалі не відчутно ніяких погрішностей, погіршувань стосовно проведення капітальних ремонтів. Всі дороги в ідеальному стані. Я так думаю, що є гарантія, яка підписана з виконавцем. Це Чучвер і Патаки, які проводили капітальні ремонти. Є гарантія близько на 5 років взагалі не проводити жодні роботи по відновленню доріг. Дороги зроблено якісно. Про те, що дорожнє покриття у Клячанові якісне, говорять і самі селяни. У нас дуже прекрасні дороги зберіглися, благодаря нашому голові сільсовета і нашим людям допомагали в роботі. Варто сподіватися, що так само якісно будуть ремонтувати дороги не тільки в селах, але й в містах Закарпаття. Адже в останніх водії та пішоходи мають чимало нарікань на стан автошляхів. Ось так використовують кошти громадян і ремонтують за них дороги. На рівні великих міст Закарпаття мова про мільйони коштів. Як їх використали на ремонт доріг, показала зима. Якщо говорити простіше, там, де працюють на совість, а також не було зловживань, шляхи залишилися і вони якісні. В інших випадках або доріг нема зовсім, або ж їх потрібно переробляти. Звертаємося через наш ефір до представників міст та дорожників. Прийти до нас та розповісти про особливості ремонтування та ефективного використання коштів громадян. І в продовження теми доріг обласного та державного значення. Брифінг начальника служби доріг про те, що катастрофічно не вистачає коштів, не було роками капітального ремонту. Наразі очікують на мільярд з різних надходжень, в інакшому випадку нормальних доріг закарпатцям не бачити. До речі, з 3348 кілометрів доріг, які знаходяться на балансі відомства, в минулому році вдалося відремонтувати суцільними ділянками аж 25 кілометрів. Далі пряма мова. Хочу наголосити, за минулий рік служба використала 184 мільйони гривень. Із них на поточні середні ремонти пішло 76 мільйонів, інші на експлуатаційне утримання і поточний дрібний ремонт. Ми зробили практично за минулий рік за ці кошти біля 25 кілометрів не капітального ремонту, а поточного середнього. Ми в такому глухому куті, що ми повинні, хочемо ми того чи не хочемо, не відмовлятися від того ямкового ремонту. І це було офіційно заявлено і головою «Укравтодора» вчора на брифінгу, який давали з міністром інфраструктури. Нікуди не можна відійтися. У нас вже голова «Укравтодору» поляк, він сказав, що такого, як ямковий вида, як ямковий ремонт у поляків давно немає. Але побачивши, вивчивши, проаналізувавши ситуацію, він сказав, що і цього року, і мабуть, останні 10 років
Нам від цієї ситуації нікуди не дітись. Тож, нагадаю, в облавтодорі очікують, що цього року отримують мільярд на дороги з різних бюджетів. Однак, якщо навіть фінансування і буде таким, як чекають, задовільнити закарпатців якісними дорогами в повному обсязі не вдасться. Для цього, зі слів посадовця, щорічно потрібно виділяти близько 2 мільярдів гривень, аби через 10 років ми мали дороги, які б відповідали європейським стандартам. І до інших тем. Під час роботи журналістам постійно доводиться збирати інформацію, спираючись на супротив чиновників. Часто можновладці просто відмовляються інформувати журналістів, не пояснюючи причину, відмовляючись формулою «пишіть запит». Нагадаю, посадовці, які працюють в державних структурах та структурах органів місцевого самоврядування, утримуються за рахунок коштів платників податків пересічних українців. Тож їх вони принаймні зобов'язані інформувати про свою роботу. І виходить, що дуже часто плутають чарівні для чиновників слова «пишіть запит» з тим, що вони згідно закону зобов'язані інформувати населення та на що і як витрачають кошти платників податків. Пишіть запит. Нерідко за цими словами ховаються чиновники, аби не коментувати те чи інше питання, без якого неможливо виконати журналістське завдання. Спробуємо з'ясувати у пересічних громадян, що вони знають про відкритість посадовців для оприлюднення інформації. На вашу думку, наскільки відкриті чиновники для оприлюднення інформації? Ой, вони закриті. Думаю, що вони лише нам вершки показують. А все інше заховано. Їм є що, звісно, приховувати, але хіба вони скажуть або що? Ні один із них не хоче цієї відкритої інформації. Ну, звичайно, що мають. Повинні. Люди повинні знати, де використовуються ті, що зароблені кошти нема. Тому що це кошти населення. Все скрито, покрито мраком. Якщо б було відверті, люди б висказали все. Вони бояться народу. Тому що щось скривають. Я думаю, що лише в тому є якийсь інтерес, що не хочуть, щоб щось знали за них. Ми ж права держава, ми живемо, права людини, які. Часто чуємо у відповідь «пишіть запит» на те чи інше питання. Як ви думаєте, чому так посадовці відповідають? Тому що в запиті можна сказати, що нема інформації відносно того, зачекайте, вам дадуть додатково чи промежуточну відповідь. Розумієте? Все. Можна відтягнути час і можна дати придуману і вивірену інформацію для них, але не для нас. Щоб показати, що вони працюють. Все. А так, все це вода. Часто чуємо відповідь «пишіть запит» від чиновників. Як ви думаєте, чому вони так кажуть? Щоб відфутболити. Як можна боротися з цим? Навіть не можу вам відповідати, як з цим боротися. Чесність. Вижигати на корню. Тому що має бути відкрито, іначе не буде у нас, як кажуть, все буде закрито. Кожен чиновник і так далі, це є як люди, які на виду. І вони зобов'язані давати таку інформацію. Ну, а вже мають бути відповідні ті, хто. І, звичайно, треба за кожну брехню треба наказувати, чим строжити і все. Законом про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації передбачений порядок задоволення інформаційних потреб громадян, юридичних осіб про роботу цих органів. Згідно закону, органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані надавати засобам масової інформації повну інформацію про свою діяльність, забезпечити журналістам вільний доступ до інформації. Засоби масової інформації можуть проводити власне дослідження і аналіз діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб, давати їй оцінку, коментувати. Право висвітлення і коментування діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, подій державного життя в Україні гарантується Конституцією, цим законом та іншими законодавчими актами. Ось кілька прикладів, які доводять протилежне лише за цей 2017 рік. Зазвичай чиновники ховаються за рятівною для них фразою «пишіть запит». За роз'ясненнями з цього приводу після сесії ми звернулися до голови районної ради Івана Лопіта. Та з незрозумілих причин він відмовився коментувати. Очевидно, має що приховувати. Аби з'ясувати, хто повинен ремонтувати дороги на мостах та чи лататимуть ями найближчим часом, зв'язалися телефоном з очільником управління міського господарства та у відповідь вже традиційне «пишіть запит». Ці запити я вам все відповім.
Наша знімальна група прийшла до Тячівського управління соціального захисту населення, аби отримати коментар стосовно програми зубопротезування для різних категорій населення їхнього району. Однак говорити з нами тут відмовилися. Інформацію з приводу програми зубопротезування у Тячівському районі ми намагалися отримати і у начальника відділу охорони здоров'я. Однак і тут нам не пощастило. Іван Фабрицій, посилаючись на те, що немає бажання з нами розмовляти, у коментарі відмовив. Будь ласка, запит. Варто додати, з подібними відмовами стикаються не тільки журналісти каналу М-Студіо. Юрій Кравчук з 2004 року займається журналістикою. Зараз подає запити як депутат. Тим, хто хоче знайти інформацію, треба навчитися боротися за неї до кінця. Є ряд інформації, яку, скажімо так, можливо, десь не дуже хочуть вони розголошувати, особливо, що стосується якихось витрат, які не проходять через систему Прозоро. Інформацію, яку про якісь порушення зроблені органами. Варто додати, що чинним законодавством України передбачена і відповідальність за так звану закритість посадовців. Так, згідно статті 24 закону про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, особи, винні в порушенні законодавства України про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, засобами масової інформації, несуть дисциплінарну, цивільно-правову, адміністративну та кримінальну відповідальність відповідно до законодавства України. 12 справ правоохоронці розслідують, з них 3 тільки за цей рік. Це справи по перешкоджанню журналістській діяльності. Із всього загалу до суду направлені 2 справи. Наші журналісти поспілкувалися з колегами та представниками громадськості, юристами, аби дізнатися, як часто ті, хто мав би захищати наші з вами інтереси, самі не проти знехтувати ними. Тетяна Легеза продовжить. Дорогі автівки, нерухомість, інформація про освіту та доходи, а також про використання державних коштів – це те, про що держслужбовці воліли б ніколи не говорити. А ділитися такою інформацією із громадськістю тим більше. У таких ситуаціях наші слуги народу як один кажуть, що це приватна інформація, утім, це не зовсім так. А тому часто густо органи місцевого самоврядування чи інші розпорядники інформації та інформаційні запити журналістів дають абсурдні відповіді, зазвичай з однаковою метою – приховати своє сокровенне. На запит про те, які біографічні дані чиновника, які мають бути в публічному доступі насправді, людина має прийти і подивитися, чи чиновник, чим він займався перед цим, який у нього фідбек, і чи він елементарно має вищу освіту і відповідає займаній посаді. Нам відповіли, що це приватна інформація, такий широкий спектр з огляду чиновника, що таке приватна інформація, що, звичайно, якби вони могли, вони б не показували нічого. Ні зарплати їх, ні все, що стосується їхньої роботи, не може бути приватною інформацією. Втім, на сьогодні найбільш недисциплінованими залишаються комунальні підприємства, які можуть надати неточну інформацію чи взагалі не реагувати на запити, звісно, якщо це фізичні особи або підприємці. Вони користуються якимись такими незрозумілими штуками, ми не можемо вам дати тарифи, тому що тарифи – це засекречена інформація. І така, ну, насправді це все дурниця. Мусять вони це надати, вони можуть затягувати відповіді і так далі. У громадськості справи не такі позитивні. Кажуть, буває, коли держслужбовці умисно перешкоджають одержанню інформації. Наприклад, встановили велику плату за надання інформації понад 10 сторінок, тому в міській раді це 1.50 гривень за одну сторінку. Ну, не кожен може собі дозволити отримати, наприклад, 100 сторінок тексту. А тому громадськість вже направила запити на притягнення до відповідальності ті органи місцевого самоврядування, які відверто проігнорували запит на інформацію. Зараз розглядається питання притягнення до дисциплінарної відповідальності секретаря Рускокомарівської сільради. Ми подали скарги ще на ряд сільських рад, які не дають відповіді. Ми подали скаргу так само уповноваженому на управління юстиції облдержадміністрації. Але при цьому слід взяти до уваги та розмежувати і конфіденційну інформацію. Її посадовці мають право не розголошувати. Це та інформація, яка прийшла від фізичної особи або від якоїсь недержавної юридичної особи чи там громадської організації, вона потрапила до державної структури або до органу місцевого самоврядування. Тобто вона не була створена в цій структурі, в розпорядника інформації, а потрапила там якось в податкових звітах, може там в інших документах, які подавали ці приватні особи до державних структур.
Але за безпідставну відмову у наданні інформації державні службовці можуть понести відповідальність за 4 критеріями. Може отримати чиновник догану, звільнення, стягнення, якісь передбачені законодавством, цивільно-правова, тобто відшкодувати матеріальну і моральну шкоду. Щоправда, ймовірність притягнути чиновника до кримінальної відповідальності лише теоретична. На практиці таких випадків майже не зафіксовано. Що сама поліція ще не знає, як на практиці застосувати покарання до чиновника, який відмовив журналісту інформації. Тому практичніше, якщо відмовив інформації, все-таки звертатися до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тож нагадаємо чиновникам, що вони не мають права приховувати ту чи іншу інформацію, ховаючись за зручними для себе формулами. Ми й надалі будемо розказувати про чиновників, які ховаються за запитами та відмовляються інформувати громадськість. І нагадаю, що кожен чиновник працює в тій чи іншій команді органів місцевого самоврядування, які представляють ті чи інші політичні сили. Тож виходить, політикам навіть на місцевому рівні вигідно наймати на роботу тих людей, які приховують від загалу інформацію. Наприклад, про використання чи розподіл бюджетних коштів, які не пояснюють свої дії чи рішення. Ну а якщо чиновники голови адміністрації, то М-студіо буде звертатись і до прем'єра, чи президента, чи мають право їхні підлеглі так чинити, що представляють їх на місцях. Тож уже незабаром на нашому каналі буде і дошка пошани тих, хто має що приховувати. Тим часом в Україні триває війна, яка й надалі забирає кращих. 1 березня на Донбасі в зоні АТО загинув ще один український військовий, ще 9 отримали поранення. Загалом бойовики за цей час здійснили близько 120 обстрілів по позиціях захисників України, про це повідомили в АТО. На Донецькому напрямку з танків, мінометів, БМП та гранатометів російські окупаційні війська обстрілювали Авдіївку. З мінометів та гранатометів Невельське, Луганське, Новоселівку ІІ, Зайцеве, Новгородське, Піски, Кам'янку. По Луганському вогонь вели БМП окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. На Маріупольському напрямку танк, артилерія та міномети обстрілювали Красногорівку. Також 122-мм артилерія вела вогонь по Широкиному та Водяному. З мінометів по Новотроїцькому, Богданівці, Павлополю та Чермалику. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли знову ж таки Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Широкиному, Мар'їці, Новотроїцькому та Водяному вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерія також танків обстріляли Троїцьке, а зі 122-мм – Кримське. Зі 120 та 82-мм мінометів – Новозванівку, Катеринівку, Золоте, Оріхове та Троїцьке. На Олександрівку, Новозванівку, Малинову, Станицю Луганську та Катеринівку – з гранатометів та стрілецької зброї. По Кримському обстріляли БМП. Ну а 128-ма окрема гірсько-піхотна бригада продовжує нарощувати м'язи. Весь цей тиждень вона знову провела в практичних навчаннях. На цей раз місце дислокації гірський танкодром поблизу Ужгорода, точне місце знаходження та назва – секретна інформація, назвемо його «Ікс». Ледь над величними горами розвіюється ранкова димка, і природа тільки починає прокидатися. На військовому танкодромі під Ужгородом вже наповну кипить робота. Із гучністю потужного вибуху ревуть майже 800 сильні мотори. Чутно, як із брязкотом важкий метал врізається в промерзлу землю. Це на свою позицію на заданій висоті, наче величезний хижак, видряпується Т-72. Основний танк української армії. 40-тонна махіна змітає все на своєму шляху. Йде там, де не пройде ніхто і ніщо. Демон. Краще і не скажеш. Однак це не авторський епітет, насправді такий позивний першої 72-ки, яка зайняла свою позицію. Якась мить і залізний титан вивергає смертельну хвилю вогню і попелу зі 125-мм гармати. Мисливець знайшов свою жертву, ніхто не врятується. Тим більше, що він тут не один. Ще
дві машини як янголи-охоронці, або краще сказати, янголи смерті прикривають його роботу. Завдання – не дати ворожим турникам виявити і знищити наші танки. Важливо те, щоб один одного прикривали. Тобто повинен один екіпаж прикривати решта, або два екіпажа один. Ну, тобто, щоб була взаємодія між екіпажами. Наказ саме цього командира змушує танки пересуватися по полю бою, наче шахові фігури на гральній дошці. Декілька команд на зрозумілі лише йому і екіпажам машин мові, і багатотонні монстри вже кружляють у танго смерті. Ця тактика якнайкраще зарекомендувала себе під час проведення бойових дій у зоні АТО, розповідає командир танкового батальйону Дидюк Василь. Завдяки таким злагодженим діям вдається зберегти дороговартісну техніку і головне життя особового складу. Основний упор йде тренування на зміну вогневої позиції. Тому що, як показує практика ведення бойових дій, довго танк на вогній позиції не може бути. Тому що його зразу засікають, і 5-10 хвилин прилітає відповідь. Тому це більший упор, і щоб командир взвода керував своїми трьома машинами. Тож хлопці працюють наповну, не шкодують ні себе, ні техніку. Все повинно бути як там, на сході. Рівень бойової підготовки наразі достатньо високий, аби воювати із ким завгодно, лише не із матінкою природи. Лише вона здатна вплинути на плани людей. Допоки один із танків змінював позицію, розірвало трак. Та, як відомо, наші військові можуть перетворити будь-яку позаштатну ситуацію у штатне тренування. Зараз замінюємо. Тож, важка кавалерія своє завдання виконала. Далі бити всліпу по лісопосадці, марнування і часу, і боєкомплекту. Ворог може просто піти. Потрібно якнайшвидше зачистити територію від ймовірного супротивника. Погані хлопці засіли високо в горах. Дістатися до них дуже важко. Проте ніхто не сказав, що неможливо. 128-ма бригада, на те і гірсько-піхотна. Пересідаємо у КРАС. Хлопці із штурмового підрозділу йдуть своїм ходом на БМП. Лунає команда до бою, і солдати розсіюються по місцевості. На рахунку кожен боєць. Помічена легкоброньована техніка ворога, значить, є робота для РПГ. Командир взводу, боєць із позивним «Серега», віддає команду на знищення. Б'ють із усіх стволів. Піхоту прикриває БМП-2. Її 30-мм гармата 2А42, наче скальпель хірурга, розрізає ворожі окопи. Результат перестрілки – наші відстрілялися, вороги відбігалися. Хоча це все і не насправді, а тільки навчання, та під час такої роботи бійці, які брали участь у військових діях на Сході, діляться своїм досвідом із новачками 128-ї бригади, яких, до слова, в останній час стає все більше і більше. Бійці готові морально, фізично і професійно. Наше завдання, відповідно, командирів – покращити їхні навики, згуртувати до відповідних дій в зоні АТО. Офіцери і солдати пам'ятають всі жахи цієї війни. Зруйновані долі, випалені вогнем душі і пробиті металом тіла. Тому, аби не повторювати своїх помилок, за які в прямому сенсі довелося платити кров'ю солдат, постійна щотижнева робота над своїми вміннями і навичками, помилками і перевагами дасть змогу більшості із цих хлопців повернутися додому живими і здоровими. Після чергового відрядження на фронт, а судячи з усього, воно обов'язково буде. Коли саме, це лише питання часу. Вже не перший рік жителі Перечина занепокоєні екологічною ситуацією в рідному місті. На території населеного пункту протягом тривалого часу працює потужне лісохімічне підприємство. Сьогодні у влади міста з керівництвом підприємства виник справжній конфлікт. Яка ж причина, який вихід із ситуації бачать обидві сторони, з'ясовувала Олександра Балух. Перечинський лісохімічний комбінат побудований ще у 1853 році і за роки свого існування викликав чимало суперечок у місцевих жителів. Адже зі словосполученням «хімічна промисловість» у кожного свої асоціації, як правило, не надто приємні. Про те, як впливає робота лісохімічного комбінату на навколишнє середовище, ми запитали, власне, у перечинців. Усі як один відповідають. Звісно, вплив негативний, однак це непогані надходження до місцевого бюджету та робочі місця для жителів міста та району. Думаю, що негативний, але з іншої сторони люди роботу мають. І якби там усе було в порядку, то
цей хімзавод дуже пригодиться Перечинові. Тому що бюджет наповнення, якщо приїжджають звідси з других регіонів, то зразу кажуть, що тут дуже важке повітря. А для місцевих то вже звично стало. Що воздух поганий, і деколи на снігові бачимо чорні п'ятна такі. Ну, але для бюджету потрібен. Так що ми не проти, щоб він був. Сьогодні ж причиною конфлікту влада перечинає з керівництвом підприємства стало те, що комбінат нібито відмовляється сплачувати податок за землю у бюджет міста. А це більше, ніж мільйон гривень щомісяця. Тому, власне, лісохімкомбінат і подав позов до суду. Перечинський ЛХК звернувся до суду з порушенням строків звернення до суду. Там є шестимісячний термін після прийняття даного рішення. А друге, ще є така вимога, що якщо це тягне за собою стягнення коштів, то місячний термін. Вони знайшли якусь формальну зачіпку при прийнятті рішення. Вважаю, що була порушена процедура, що не такий сайт міської ради, він повинен закінчуватися на com.ua, а в нас інакша адреса офіційного сайту. Різні такі зачіпки шукають, чисто формальні, які можливо, у суді може стати аргументом про скасування такого рішення. Начальник юридичного відділу підприємства пояснив, що причина, яку назвав міський голова Перечина, це тільки додатковий аргумент. Насправді ж головна підстава подачі заяви до суду зовсім інша. Міська рада грубо порушила встановлені вимоги щодо оприлюднення нормативного акту, який оскаржується, а відповідно він не набув чинності, а саме не надрукувала його в засобах масової інформації. Рішення міської ради, саме рішення, не проекти, рішення повинні бути надруковані, не опубліковані на сайті, а надруковані. До того ж, керівництво підприємства запевняє, сплачувати кошти за землю не відмовлялися, однак вимагають, аби влада міста зменшила відсоток податку. 14,6 мільйонів в місцеві податки, тобто і в бюджет міста Перечина. Якщо це перерахувати на місяць, щомісячно ми в місцевий бюджет платимо порядку 1 200 000. Ми згідні платити, але ми згідні ще з тим, що не треба нас прирівнювати до ресторанів, до кафе. 10% для категорій земель, якими користується наше підприємство. Підприємство намагалося знизити шляхом переговорів цю ставку і зверталося до підприємства з листами. Зокрема, для виробників по Закарпатській області така ставка є не вищою 6%. Перечинська міська рада відмовила нам у розгляді нашого звернення, і тому ми змушені були звернутися до суду за захистом своїх прав. Повертаючись до екотеми, міський голова каже, лісохімічний комбінат повинен сплачувати такий відсоток у бюджет міста, як мінімум тому, що робота цього підприємства негативно впливає на екологічну ситуацію, як у місті, так і в районі. Однак існує і таке поняття, як екологічний податок. Це не стосується одного лісохімкомбінату, питання встановлення податків, а дуже багато підприємств Перечині платять, які навіть не мають якоїсь з реалізації продукції за кордон, а наш ЛХК реалізує свою продукцію по всьому світу, і ми бачимо кожен день камйони, які тут їздять. Для екологічного впливу встановлений окрема категорія податків, він так і називається екологічний податок, він жодним чином не має відношення до податку за користування земельною ділянкою. За забруднення навколишнього середовища кожен промисловий об'єкт штрафують, а тому не дотримуватись відповідних стандартів, визначених законодавством, не в їхніх інтересах, каже керівник підприємства. Тому за екоситуацією постійно ведеться особливий контроль. Щорічні перевірки як МНС, як екологічної інспекції обласної, під наглядом прокуратури. Тут у нас кожен рік перевіряють, ну, повірте, що перевіряють з усіх боків. 27 лютого мало б відбутися судове засідання, на якому керівництво Перечинського лісохімічного комбінату мало б відстоювати рішення щодо скасування плати за землю у місцевий бюджет. Однак розгляду так і не відбулося, оскільки головний суддя у цій справі знаходиться у відпустці. Тож розгляд справи поки перенесли на невизначений термін. Відомо, що суддя перебуватиме у відпустці до 3 березня. Як вийдуть із цієї ситуації обидві сторони конфлікту, ми розкажемо у наших наступних випусках новин. Ну і про сільські школи. Це чи не найпроблемніші об'єкти в області. Якщо у близьких до міста навчальних закладів є шанс на життя, або ж принаймні в населенні є альтернатива віддати дитину до іншої школи, то в гірських селах, як, наприклад, у Лопухові, вибір не надто великий. Школа одна і то аварійна. Що робити, коли навчальний заклад в буквальному сенсі може впасти на голову, фінансування мізерне, а на будівництво нової в області коштів немає? Питання, над яким задаються вже третій десяток років.
Проблема аварійного стану теперішньої школи у селі постала не сьогодні. Місцевий житель, якого турбує доля навчального закладу, стверджує, що ще в 1986 році будівля визнана непридатною для навчання. Чоловік каже, що відтоді бореться за її закриття, бо окрім стін та стелі, які можуть обвалитися, каже пан Дмитро, тут присутній і небезпечний грибок. Не маю я тепер даних, я знаю ті дані, що у 86-му році тоді була аварійна і визнана непридатною для подальшого. Як може тепер вона бути придатною, якщо була 30 років тому непридатна? Ну як вона може бути тепер придатною? Я не можу поняти. Щодо грибка, директор школи заперечує. Щороку представники санепідемстанції перед початком навчального року дають свій висновок про придатність об'єкту для навчання. Щодо аварійного стану, то декілька років тому провели ремонт. Замінили дерев'яні конструкції даху та в деяких класах підперли стелю. Ми замінили балки, 9 балок треба було замінити. І, як кажу, нам дали технічний стан. Багато нарікань і на сходи у школі. Разом з тим, директор та колектив школи розуміють, що небезпечна ситуація зберігається. Я думаю, що на той час, якщо ви знали, що вона є аварійна, то не просто так взялися робити проекти, а робили їх з метою, щоб побудувати цю школу, щоб вона була сучасною, теплою і з усіма оснащеннями. Цю школу дійсно треба будувати, треба боротися за те, щоб вона була такою, якою має бути. І у дітей, я думаю, у дітей, у працівників школи є мрії, щоб працювати і навчатися у красивій школі новій. Декілька років тому виготовили технічний звіт, у якому вказано, що приміщення школи придатне для експлуатації. Разом з тим директор погоджується – будівництво нової школи вирішило б усі проблеми. Нам вдалося дістати проектно-кошторисну документацію на побудову школи кінця 80-х, початку 90-х років, приблизно тоді, як її визнали аварійною. Як можна зрозуміти, це мала бути грандіозна споруда на 840 осіб, де окрім учбового корпусу мав бути величезний спортзал та тир. Однак з невідомих причин до її зведення справа так і не дійшла. Тоді, як планувалося будувати, то планували її збудувати біля цієї школи на спортивному майданчику. Там, я думаю, достатньо місця для того, щоб збудувати нову школу. У 2014 році була виготовлена проектно-кошторисна документація на спорудження нового навчального закладу, а точніше нового корпусу і капітального ремонту вже існуючих. У нас є проектно-кошторисна документація, стоїмость якої 300 тисяч гривень. У 2014 році була проведена експертиза, потребує ще повторну експертизу. Я думаю, що ближчим часом, що ми зробимо, і реконструкція з новобудову. Проєкт зараз на 33 мільйони гривень був на той час. Однак тепер вона не актуальна. Ціни інші, а тому є потреба її відкоригувати, а тому необхідно виготовляти нову. Сам пункт населення, він дуже віддалений, протяжний. І відповідно є таке питання з тим, щоб в подальшому забезпечити можливість дітям навчатися в нормальних, хороших умовах. Тому спробуємо на сесії за рахунок коштів районного бюджету добитися, щоб була виготовлена проєктно-кошторисна документація. Необхідність у побудові школи є, адже тепер у ній навчається приблизно 600 учнів. І, на щастя, їхня кількість збільшується. За 2 роки, зі слів директора, з відомостей по дошкільному обліку відомо, що до навчального закладу прийде не менше 100 дітей. Тому боротися за неї треба. Однак складається враження, що місцеві жителі, колектив школи та учні залишені сам на сам з цією проблемою. Минулого року школу відвідав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак мета візиту не зрозуміла. Об'єкт оглянули, про стан справу в курсі, але коштів нема. Був у нас Геннадій Геннадійович Москаль, казав, що на даний час раз фінансування грошей немає. Фінансування поки що нема. Що всі про це знають, всі, я думаю, що всі б раді, аби розпочати, аби вже це закінчилося, але, кажу, фінансування нема. Чи звернуть чиновники увагу на школу, допоки не трапилось лихо, невідомо. Однак як колектив, так і учні навчального закладу сподіваються, що багаторічні прохання будуть почуті і кошти спочатку на проектно-кошторисну документацію, а потім і на будівництво все-таки знайдуть. Ну і справжня трагедія на цьому тижні на Свалявщині для окремої родини. Вщент вигорів будинок місцевих жителів. Без даху над головою залишилась сім'я з 6 чоловік.
Чому тоді, коли пожежників називають службою швидкого реагування, 7 кілометрів від бази їм довелось їхати 40 хвилин? Відповіді на ці питання шукав Сергій Фомін. Про такі випадки зазвичай кажуть, такого і ворогу не побажаєш. Однак щось подібне трапилося у житті мешканця села Пасіка Михайла. Його будинок згорів вщент. Особисті речі, документи, все, що наживали разом із дружиною та її батьками, в одну мить перетворилося на попіл. Лихо трапилося минулої неділі, 26 лютого, коли в хаті, на щастя, нікого не було. Приїхали, тут вже криша палала, якась частина криші. Вже до тих пір визвали і пожежників, там сусіди, і люди. Ми забігли зразу в хату, спробувати щось спасти, якісь речі. Там. Винесли документ, частину документів, там якісь заощадження, які були вдома, і все. Чоловік, ледь стримуючи емоції, розповідає, як це було. Не буду нічого там лукавити, придумувати, як кажуть. Тому що ми вже їхали в дорозі, а ми їхали буквально хвилин 5, бо ми батьки мої з нашого вже села. Вже пожежники до тих пір визвали. Це було 18.26, вони десь після 19-ї точно, або десь в районі 19-ї, тільки під'їхали. Під'їхали наші з нашої Свалявської частини ДСНС. Дві машини, ГАЗ і ЗІЛ-131. Місцеві підтверджують слова погорільця. Дуже довго чекали на рятувальників. Спецавтомобілі Свалявської ДСНС долали 7-кілометрову відстань до об'єкта хвилин із 40. Сусіди викликали пожарні, але вони не прийшли вчасно. То займалося, ми взяли відра, із потока носили воду, гасили то, але то все не вдавало, тому що то горіло з криші. Брали там і лазиво, але то не допомагало. Покуть прийшла та пожарна, то вже половина даху горіло. За словами пані Ольги, яка була очевидицею тих подій, обійняту вогнем хату гасили не більше 2 хвилин. Більшу частину своїх запасів води пожежники розгубили під час приєднання рукавів та інших спецзасобів. Заглохла та машина, вода скінчилася, не було ні води, поки друга машина прийшла, тася заправила, знову то горіло, але то не можна було загасити. За годину згоріла хижа. Це взагалі дивно, дуже дивно у наш час, що пожарники не мають води і не гони допомогти людям. Це жахливо. Будинок Михайла, до речі, двоповерховий. Вигорів вщент приблизно за 3 години. Далі просто догорали рештки. Друга машина до гасіння так і не долучилася. Через поломку. Що якби не люди, от стільки людей біля нашого будинку, як було біля нашого будинку в неділю ввечері, я бачив тільки на Великдень в церкві. Було, я вам скажу, більша половина села точно. Лити відрами не було просто можливості. Ми намагалися підключити насос, який в мене вдома є, але нам зразу відключили світло, тому що, розумієте, пожежа зразу вирубають електроенергію, газ і все. І ми не мали можливості просто фізичної. І тоді люди просто почали спасати сусідню хату, яка вже теж почала диміти. Позбутися вогню вдалося за 3 години. Та і то завдяки роботі пожежних розрахунків з Мукачева та Поляни. От та машина і Мукачевська приїхали потім, теж десь хвилин за 30-40. Вони почали. От вони якраз от свою роботу виконували більш-менш нормально. А потім вже виїхала третя машина з КАМАЗ Свалявський. От вона якраз от і боролася вже з вогнем. Але то вже полум'я було в хаті внутрі. Там вже ми вже розуміли, що спасати там буквально нічого. Хоча власник оселі і знаходиться досі у шоковому стані, руки він не опускає. Не дають це зробити звичайні люди – сусіди, меценати і волонтери, які в день трагедії намагалися відрами загасити будинок, а сьогодні допомагають його відновити. Люди, які мали автомобілі, приїхали своїми грузовими автомобілями, щоб вивозити цей завал, це сміття. Люди все, привозили свій інструмент, щоб це все розбирати. І от зараз, вже протягом 3-го дня, сміття вивезли, зараз збивають штукатурку, там роблять все, що необхідно для того, щоб щоб закрити, бодай, будівлю кришою, а там уже як. Аби дотриматися об'єктивності і дізнатися правду, чи дійсно все так погано у Свалявській пожежній частині, ми вирішили, не гаючи часу, з'їздити до рятувальників. Наперед скажемо так, зустріли нас, якщо не із хлібом сіллю, то принаймні людяно. Представники ДСНС одразу погодилися впустити знімальну групу на територію частини, продемонструвати автомашини і в якому вони стані. Чи є в них вода і чи достатньо в них диспалива, аби хоча б якось виправдатися перед людьми. Про всяк випадок вмикаємо камеру. Обличчя не знімаємо, аби не підставляти хлопців, тим паче не ця бригада ліквідовувала пожежу у пасіці.
Декілька кадрів дозволити зробити техніки. Право в тому, що устав є устав, і накази вищого керівництва ніхто не відміняв. Попросили зв'язатися із прес-службою, аби потім не отримати на горіхи. Але там нам порадили писати запит. Варто було бачити обличчя особового складу частини. Ми вирішили промоніторити офіційний інтернет-портал надзвичайників. І, можливо, там буде хоч якась інформація. Ані слова. Перше враження – зайшли на сайт гідромедцентру. Матеріали переважно про погіршення погодних умов та лавину небезпеку. Також повно статей про громадські заходи, які робітники ДСНС вже провели або ще проведуть. Постає логічне запитання, що важливіше – рятування майна і життя людей або приховання злочинної халатності підлеглих, як в нашому випадку. Без страху перед правосуддям та навіть Богом в Ужгороді з початку року обікрали кілька церков, незалежно від конфесійної приналежності. Така ситуація в інших районах області. Менш ніж за кілька місяців обікрали церкви в Хуському районі, Іршавському, Мукачівському та містах. У храмах зловмисники шукають гроші та найбільш цінні предмети. Обікрали нещодавно навіть старовинну горянську ротонду, в якій було викрадено, крім церковних предметів, ще й два Євангелія. Одне з яких, як кажуть, датується 18 століттям. Андрій Білканич пробував дізнаватися подробиці. На околиці Ужгорода в мікрорайоні Горяни розташована одна із історичних родзинок обласного центру – Горянська ротонда. Її вік – не одне століття. Пам'ятка архітектури і досі служить за призначенням. Тут досі ведуть богослужіння, а туристам немає ліку. Однак на початку лютого храм опинився в центрі уваги з іншої причини. Отець Юрій, священнослужитель Горянської ротонди, розповідає, прийшов вранці до храму, побачив відкритими бічні двері. Сумніву не було. Це пограбування. Саме пограбування сталося, напевно, 6 на 7 лютого, тому що зранку о 9 годині в нас і богослуження, служба Божа, тож я прийшов зранку о 8:30, відкрив двері і помітив, що бічні двері були вже відкриті, тобто вже хтось проник до церкви. Згодом вдалося зрозуміти, як потрапили грабіжники в церкву. Виявляється, через вузьке вікно, яке розташоване над дверима, ключі від дверей були з внутрішньої сторони замку. Тож зловмисникам було набагато легше покинути храм із награбованим. Зі слів отця Юрія, судячи з розкиданих речей, найперше крадіїв цікавили гроші. Поперевертали, звичайно, шукаючи гроші, повідкривали всі коробки, з чим були, там, чи з ладаном, чи з вугіллям, чи інші коробки, в котрих щось зберігалося, напевне, шукаючи гроші, не знайшли, то забрали те, що вже могли забрати. При огляді храму священик виявив і відсутність декількох церковних предметів, які не мають великої матеріальної цінності. Також із церкви зникли два Євангелія. Одне придбане декілька років тому для загального користування, а інше, зі слів отця Юрія, старовинне, датоване 18 століттям. Воно використовувалось тільки на храмові свята. Тут зберігалося то старовинне Євангеліє, котре ми вживали на покрови Пресвятої Богородиці, на храмові свято Горянської ротонди. На жаль, дізнатись історичну, а також матеріальну цінність зниклого Євангелія ми не змогли, оскільки великого значення як церковнослужителі, так і самі науковці Євангелію не приділяли. Тут здебільшого вся увага прикута до самої церкви, яку протягом минулого століття різні науковці датували починаючи 10-м, закінчуючи 14-м століттям. Брак інформації щодо старовинного Євангелія, на думку правозахисників, призводить до неможливості відповідно кваліфікувати кримінальний злочин. Ситуація по Рянської ротонді неоднозначна. Оскільки не є ряд кваліфікуючих обставин. Перше, це було здійснено групою осіб. Друге, це з проникнення безпосередньо у приміщення церкви. Третє, у великих чи значно великих гробів, оскільки було вкрадено історично, скажімо, велику ціннісну позицію культурного призначення, це Євангелія 18 століття. На жаль, не допомогли у виявленні крадіїв і камери спостереження, які розміщені довкола церкви. Грабіжники, знаючи, що в такий спосіб їх можуть з легкістю виявити, забрали монітор та сервер, на якому зберігалось відео, що значно ускладнило роботу слідчим. У поліції з цього приводу кажуть, за цей час вже є певні напрацювання. Навіть вдалося виявити особи зловмисників. Однак наразі сказати, хто це, через слідчі дії поки не можуть. Тільки стверджують – особи місцеві, і це вже їх не перша крадіжка. Вже в ході досудового розслідування в оперативних працівників є певні напрацювання, тобто особи, в принципі, відомі. Наразі збирається доказова база для того, щоб довести їхню вину.
і тривають заходи по їх затриманню, по встановленню їх місця перебування. Також є інформація, що вони, можливо, причетні не тільки до вказаної крадіжки, а ще до ряду інших на території цього району міста, ну і загалом цілого міста. Якщо крадіїв знайдуть, їм загрожує стаття 185, частина 3, а саме крадіжка з проникненням, з якою передбачається позбавленням волі строком від 3 до 6 років. Також у поліції наголосили, якщо викрадене Євангеліє буде знайдено, а його вік та історична цінність буде підтверджена всіма необхідними експертизами, тоді можна буде говорити про статтю 185 частину 4 або ж навіть 5, а саме крадіжка з проникненням та завдання шкоди в особливо великих розмірах. А це вже від 3 до 8 років позбавлення волі. Про духовність чи то моралі також, що спонукає людей до таких вчинків, говорити, очевидно, просто не доводиться. І на цьому тижні розпочався Великий піст, головний у всіх християнських конфесіях, що полягає у приготуванні душі та тіла до Великодня, час покути та час навернення. Як його тримати, на чому зосередити увагу та чи полягає він лише у відмові від їжі? Про це Яні Шершун розповіли у Свалявському жіночому монастирі. 27 лютого в Україні розпочався Великий піст. Триватиме він 48 днів і завершиться 16 квітня. В ході нього християни повинні відмовитися не лише від їжі, а й приділити значну увагу духовному очищенню. Піст для християн повинен стати часом подвигу душі та тіла, належної підготовки до Великодня, зокрема. Він має довгу історію. Про нього згадується у всіх релігіях, і повідомлення про нього зустрічаємо ще у Старому Заповіті. Так Мойсей через піст отримав скрижалі, на яких Господньою рукою були написані заповіді Божі. У Новому Заповіті згадується про 40-денний піст нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми знаємо із Ветхого Завіта ще, що 40 днів Господь водив ізраїльський народ по Сінаю, до Сінайської гори, коли їх доводив, і щоб привести їх в обітовану землю. Господь наш Ісус Христос постився 40 днів і ночей. Як і будь-який інший, Великий піст передбачає говіння, категоричну відмову від їжі, шкідливих звичок та розваг. Крім того, в цей період треба згадати всі свої гріхи, що назбиралися за рік, щиро в них покаятися і просити Господа їх простити. Саме значення поста в тому, щоб зібрати усі сили внутрішнього генерального самоаналізу, освятитися, приблизитися до Господа. Як зазначають священнослужителі, прихожани дедалі частіше звертаються за порадами з приводу посту, найбільше, звичайно, напередодні. Цікавить людей в першу чергу, які продукти можна споживати, а які ні. І в яких випадках можна зробити собі послаблення. Не має вкушатися нічого скоромного, молочного, м'ясного, за м'ясного взагалі мови нема. У цей піст можна рибу їсти тільки два рази в пості, це на Благовіщення і на вербну неділю, коли освящається верба старших людей, тому що старші люди не дуже можуть тримати піст, і їм іде деяке послаблення. Тобто піст не такий строгий, можеш їсти з олією і чаще їсти. Не менше турбують прихожан і питання посту для дітей. Чи доцільно малятам взагалі відмовлятися від їжі і з якого віку це допускається? Священнослужителі зазначають, що гастрономічні заборони – це важливо, однак в першу чергу очищуватися треба духовно. Окрім того, варто звернути увагу на приклад, який батьки подають дітям, адже вони найбільші авторитети для своїх чад. Діти до 7 років. Їм не обов'язково пост, їм пост розрішається. Від 7 років потрошки дітей, потрошки, щоб діти привикли. А якщо батьки будуть держати зовнішній піст, а між собою будуть чвари, в які всякі перипетії сімейні, то й діти будуть думати на то чисто як на формальність. А от для духовенства дотримання посту обов'язкове. Причому, як зазначають самі священнослужителі, говіння для них набагато суворіше. В перший та останній тиждень їжу споживають навіть без олії. Є монахині, є насельниці обителі, які, ну це в кожного індивідуально, які можуть поститися зовсім нічого, не вкушаючи тільки святу воду один раз в день і просфору. А є монахині, які вкушають один раз на день сухоєдіння. Ну, тобто цей тиждень, перший і останній, взагалі без олії.
навіть якщо людина дуже там хвора, немічна. Буває таке, що дуже хворо. Піст і його дотримання – справа індивідуальна. Проте найголовніше все ж таки робити наголос не на гастрономічній його складовій. Хоча відмова на певний час від їжі вітається і сучасною медициною, головний його принцип все ж таки – не їсти один одного. У піст головне не їсти один одного, тож миру та добра вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Заходьте на М-студію у соцмережах, дзвоніть за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.